На початку розгляду справи головуючий суддя Любомира Сливка надала вступне слово учасникам судового розгляду. У залі також присутні 10 мешканців, прилеглих до торф'яної котельні будинків. Представник позивачки Юлія Мамчак Валерій Муж сказав, робочий проект об'єкта будівництва торф'яної котельні не відповідає вимогам законодавства з питань містобудування. В робочому проєкті, так само, як і в містобудівних умовах та обмеженнях забудови земельної ділянки, не вказано багатоквартирний житловий будинок, який фактично розміщений в межах санітарно-захисної зони об'єкта будівництва. Є загроза розсіювання шкідливих викидів, а якщо цей багатоквартирний житловий будинок не врахований, то відповідно є загроза для здоров'я людей. Зі вступним словом виступили представники відповідача відділу Держархбудконтролю Тернопільської міськради Оксана Зушман, Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха та Тернопільської міськради Віталій Герняк, який сказав, підстави для скасування декларації на будівництво торф'яної котельні відсутні. Враховуючи і долучені до матеріалів справи документи наявні, відповідно і інформацію, яка надавалася безпосередньо з ДП «Київоблбуд Інвест» філії «Київоблбуд Держекспертизи», вважаємо, що в даному випадку як і сама експертиза присутня, так і відсутні підстави для скасування декларації. Засідання тривало близько 40 хвилин. Суддя Любомира Сливка постановила. Оголошується перерва до 14 годин 30 хвилин 18 квітня 2019 року. Представники сторони відповідача від коментарів відмовились. Адвокат позивачки Юлія Мамчак Валерій Муж сказав. На стадії дослідження доказів, коли ми будемо досліджувати безпосередньо робочий проект, нам буде доведено, що даний проект дійсно не відповідає вимогам. Мешканець прилеглого до торф'яної котельні будинку на вулиці Київська 5Б Ігор Десевич, який був на засіданні, розповів. Є дві школи, 26-27 школи, є три садики, буквально 100 метрів від цієї котельні. Ми живемо 20-50 метрів від котельні. І тому ми всі тут є батьки, і ми хочемо, щоб наші діти були здорові. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Дихати чистим повітрям.